7 сотень пацієнтів – така ситуація з розсіяним склерозом наразі на Закарпатті. 30 нових випадків щороку лише у Центрі нейрохірургії та неврології. Тут фахово діагностують та лікують хворобу як стаціонарно, так і амбулаторно. Для цього створені всі умови, задіяні спеціалісти з фізичної реабілітації та ерготерапевти. Для розсіяного склерозу маємо ось такі в нас пазли в ігровій формі, де вони використовують різні картинки для запам'ятовування і відтворення пам'яті. Згідно з даними Світової організації здоров'я, через 10 років від початку захворювання половина хворих не можуть виконувати свої професійні обов'язки. 35-37% спроможні пересуватися тільки з допомогою близьких. Понад 80% потребують зміни місця роботи. А через 20 років тільки 30% хворих зберігають працездатність та можливість себе обслуговувати. Наша задача як фахівців – це працювати з пацієнтом на когніцію, на баланс, на пам'ять. Плюс у нас ми працюємо, у нас є такі спецтехніки, як робототехніка, музикотерапія. І дякуючи нашим волонтерам, у нас є така можливість, що вони приходять і займаються музикотерапією, йогою, а також скандинавською ходьбою. Все підбирається дуже індивідуально під пацієнта, в залежності, яке ураження і на якому рівні захворювання. Розсіяний склероз – автоімунне захворювання нервової системи, не має нічого спільного зі склерозом. У зоні ризику найбільше особи віком 18-40 років, курці, а також ті, кому бракує вітаміну Д. Хвороба підступна, адже буває непомітною. Людина протягом довгого часу може відчувати тільки хронічну втому. Може бути і слабість в руці, порушення зору, порушення координації, порушення сечопуску, може бути чутливі розлади, тобто людина перестає чути або неправильно чує певну частину свого тіла. Дуже багатоманітні ці симптоми, і вони можуть змінюватися. І цим і характеризується хвороба, що вона є плинна. Від загострення до загострення – це класичний такий перебіг, коли щось з'являється, і спочатку воно може навіть само мимовільно, без лікування минути, і пацієнт може не потрапити до лікаря, і це проблема. Розсіяний склероз має початок та, на жаль, немає кінця, каже Катерина Карпінська. Тому важливо вчасно діагностувати хворобу та чим швидше почати лікування, аби попередити наступні ураження мозку. Ліками ми сповільняємо перебіг. Звичайно, наука йде вперед, і чим далі з'являються все нові ліки, які є такі ліки, які навіть позиціонують себе, що можна пролікувати умовно 2 роки, і на 90 з гаком відсотків можна зупинити повністю захворювання. Але це вони є дуже дороговартісні. В Україні не всі є, на жаль, доступні. Які є доступні, також багато з них є дуже і дуже дороговартісними. Не існує такого, що я поприймав ліки тиждень і все. В Центрі нейрохірургії та неврології ми маємо тепер ліки, воно так і називається хворобомодифікуюча терапія. Тобто тим, як тією терапією, якою ми змінюємо перебіг захворювання, вона є безкоштовною. Звичайно, це не надпотужні препарати останніх розробок, але вони є, і ми можемо забезпечити і забезпечуємо багатьом пацієнтам лікування. Причини виникнення розсіяного склерозу до кінця не досліджені. Медики рекомендують для профілактики збалансоване харчування, помірні розумові та фізичні навантаження, а також відмовитись від шкідливих звичок.